Серед чоловічих команд Суперліги Запоріжжя приймає черкаські мавпи. У цьому сезоні оформив Скопінця. В кефі у нас дальний виконує і влучає. Кефі. Ну і такий от флоутер. А від Майка Кефі, наскільки ж грамотно, наскільки ж розумно Майк Кефі у нас за Кефі. Немає, на жаль, підтримки з боку Джоша Форчена, з боку другого американця у команді. Зараз Майк Кефі ще два очки. Приносить для Запоріжжя. Мальчевський і Сізоф були в куті, але Майк Кефі спокійно. Попов замешкався і втрата у черкаських мавп. Знову з м'ячем Кефі. І знову Кефі. Грицак віддав на Кефі, той дальній кидок виконує. Три очки для Запоріжжя від Майка Кефі. Поклав там він на майданчик своєю технікою Янга. І Чоф можливість для передачі на Маяускаса, той повернув назад. І Кефі три очки. По прохід, чергові два очки, 25 у Майка Кефі виконав Діон Райт. Тому що Діон Райт і ось цей бирає чергові два очки. Черкасці здобули вольову перемогу. Міхеєв, середній кидок, перші очки після повернення на майданчик. А запорізці напропускали у нас стартові 5 хвилин поєдинку. Зараз вдається кілька очок поспіль вже набрати. Кефі класна передача на Тихонова. Тихонов! Це Ендван. Має шанс Дмитро Тихонов зараз три очки в одній атаці Запоріжжю принести. На майданчику Майк Кефі. Тихонов отримує в секундній зоні. Точний кидок Дмитро Тихонов. Тихонова, ну Тихонов на периметрі. Не такий небезпечний, як у трисекундній зоні. Сізов. Два очки від Олександра Сізова. Мальчевського одне дальнє влучання у першій половині. Сізовці виходять вперед у нашому матчі 44-42. Ось упирається в стіну у вигляді Скопінцева. Це Олександр Сізов. 2.87 було до 9 квітня. Ну а 7 квітня вдома перемогли Соколів 96-71. Мальчевський є триочкове влучання і тепер лише 4 очки. Мальчевський знайшов можливість для дальнього китка і влучив Віталій Мальчевський. Організатор атак Запоріжжя. Кефі знову ж таки скидка, черговий асист. Цього разу рахується асист для Майка. Знову Кефі з м'ячем. Багато доводиться працювати на старті другої половини, а тут Грицак грамотно зіграв. Черкаських мавп у Запоріжжя їх двоє. Це Кефі та Маяускас. Грицак! Влучає Андрій Грицак. Це завести 5,5 хвилин. 7 хвилин відставання у черкаських мав. Грицак, дві атаки поспіль. Та блокшот. Сьогодні Андрій Грицака на старті матчу вже був класний блокшот. Титов, важкий кидок від Якова Титова. Яків Титов влучає. Титов забирає тут м'яч. Міхеєв, Титов влучає на останніх секундах. І продовжується традиція для Запоріжжя із влучаннями на останніх секундах. В якості болхендлера розуміє Валерій Плеханов, що під час цієї серії потрібно більше давати ігрового часу, більше довіряти молоді, щоб вони... Серйозне протистояння між бігменами сьогодні намічається однозначно. У Запоріжжя Маяускас, дальній кидок і влучає Аурімас. Сізов відав на Маяускас, про того Діон Райт. Маяускас класно розвернувся. Команда Валерія Плеханова розпочинає домашню серію із перемоги.